Вікторія Суліма – професійна художниця. Понад 20 років вона ілюструє дитячі казки авторів Дніпропетровщини. А цьогоріч вдруге випробувала свої сили в якості письменниці в обласному конкурсі «Подаруємо дітям казку». Жінка розповідає історію про друга знахідку, їй підказала онучка. Хороший герой – котик і бігемотик. Любимий бігемотик моєї внучки. Отака у нас казка про дружбу. Внучка, в принципі, сказала, що давай, бабушка, попробуємо. Сказки хороші, кожен день самі сочиняємо, новенькі, як ложимося спати, і нам нові сказки розказуємо. За мотивами казки про котика та бегемотика поставили лялькову виставу. Десь там, на глибині, плавають шустрі стайки рибок. Добре їм, у них навколо стільки друзів. Тематика цьогорічного конкурсу казок – дружба. Серед учасників – професійні казкарі та аматори. З творчим дебютом – дніпрянка Вікторія Возна. Жінка написала казку про білченя, яке не вміло літати. А проілюструвала розповідку її 4-річна донька. Результат творчого тандему – третє місце в обласному конкурсі. Вирішила, що досить розповідати, вигадувати казки своїй малечі. Можна однією з цих казок поділитися з іншими дітками. Мораль казки у тому, що потрібно нічого не боятися. Якщо ти хочеш чогось досягти, треба йти до цієї мети, не треба себе жаліти, не треба бути на других ролях. Торік до конкурсу «Подаруємо дітям казку» долучилися 17 письменників. Цьогоріч їхня кількість збільшилась до 59. Тож обрати переможців було непросто, кажуть у журі. Ми зважали і на умови конкурсу. Там був певний формат, тобто три друковані сторіночки треба було дотримати. Щоб найголовніше, щоб було цікаво читати саме із сторони читача дитини. І було, звичайно, важко вибрати переможців, але й дуже цікаво, тому що коли ти читаєш такі казкові сюжети, ти занурюєшся в цей світ і бачиш все очима дитини, і тобі становиться дуже тепло на душі. 25 найкращих творів увійшли до збірки. Її можна почитати в обласній дитячій бібліотеці. Ми зрозуміли, що цей конкурс, він відкриває в людях таланти, вони вірять в себе, вони пишуть і вони отримують вже самі те, що вони самі зробили. Організатори кажуть, такі конкурси допомагають відшукати нові таланти та заохотити до творчості письменників-початківців. Сподіваються, наступного року коло конкурсантів розшириться ще більше. Марія Бондар, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».